Найщиріші вітання Ігорю Володимировичу Мічоді зичить колектив управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області. Бажаєм щастя і достатку, ясного неба і тепла. В житті вам згоди і порядку, щоб доля світлою була. В роботі успіхів, везіння, у справах вічного горіння. Від душі любові вам бажаєм, і хай вам Господь Бог допомагає.